Російська Федерація здійснила напад на Україну. Вранці вибухи пролунали у багатьох містах, зокрема по військовим об'єктам. Президент Володимир Зеленський повідомив про розрив дипломатичних відносин. Хронологія подій у наступному сюжеті. О 5-й ранку одесити прокинулися від гуркіту вибухів. Через 15 хвилин повітряний простір для цивільної авіації над Україною закрили. А о 5:20 на події в Україні відреагувала міжнародна спільнота. Генсек ООН Антоніо Гутершіш закликав Росію вивести війська з України. О 5:25 очевидці повідомляють про сильні вибухи. У Києві на лівому березі 5, а після паузи – ще 2. У Харкові в районі метро «Студентська», в районі «Салтівка». Крім того, чутно звуки літаків. У цей час у Нью-Йорку відбувається екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні. У 6:12 мер Борисполя Володимир Борисенко заявив, що вибухи, які чули в місті, це робота української ППО. З його слів, армія збиває невідомі безпілотники. О 6:43 з терміновим повідомленням до українців звернувся президент України. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони України. О 7:18 у Черкасах оголосили евакуацію в одному з районів. О 7:30 прикордонники повідомляють про атаку російських військ на український кордон з боку Білорусі, а в небі над Україною зафіксували повітряну загрозу. О 7:54 обстріляли аеропорт Луцька. 8:00 на Васильківській у Києві виявили чи то залишки безпілотника, чи то ракети. У столиці громадський транспорт зробили безкоштовним. В мережі люди публікують наслідки ракетних обстрілів. От нанесен удар. Сзади мене воронка, ще димиться, видите? От. От. Сторонникам Путіна, Росії, посмотрите. 8:17 в Україні запровадили воєнний стан. 8:25 МВС повідомляє про те, що на Луганщині захопили 2 населених пункти. 8:57 – Броварський, військове містечко номер 161. Під час авіаудару згоріла будівля та 4-поверховий будинок, частково пошкоджений 3-й та 4-й поверх. Військові проводять евакуацію, працює ДСНС та швидка. За попередньою інформацією, є 1 загиблий, 1 поранений та ще 5 потерпілих. Більш детальна інформація буде згодом. Про це повідомив Антон Геращенко. МВС опублікували інструкцію дій у випадку сигналу сирени. 9:43 Україна просить Туреччину закрити для Росії протоки Дарданели. 9:52 українські військові відбили місто Щастя на Луганщині. 10:18 Укрзалізниця організовує евакуаційні рейси. З міркувань безпеки час та місце призначення не повідомляються. Закликають стежити за оновленнями сайту та слухати оголошення на вокзалах. 10:26 В Умані до центральної частини міста потрапив снаряд. Одна людина загинула, ще 5 отримали поранення. В Уманському районі оголошено евакуацію населення в радіусі 30 кілометрів від військової частини. 10:32. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив про те, що всі, хто готовий, можуть приєднатися до сил територіальної оборони. 10:40. За даними сухопутних військ Збройних сил України, в районі Краматорська знищено 6-й літак РФ. У Генштабі повідомляють, що на об'їзній дорозі Харкова спалено 4 танки російських окупантів.